Повідомлення про мінування школи номер 16 та чемпіонат України з велоспорту. Добрий вечір, в ефірі новини на Суспільне. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Повідомлення про замінування загальноосвітньої школи номер 16 не підтвердилось. Навчальний заклад у мікрорайоні Тернівка обстежували рятувальники, поліцейські та кінологи зі службовим собакою. Станом на 11:30 заняття в школі повністю поновлено. Після повідомлення про замінування з закладу евакуювали понад 600 людей. Це учні, викладачі та технічний персонал. Про замінування школи на Горького 46 повідомили о 9:40. Приїхала служба, державна надзвичайна служба МЧСники приїхали і повідомили, що школа замінована. Ми почали організовану евакуацію дітей з приміщення школи. Евакуація прийшла організована, без всяких суточок, все добре пройшло. Приїхали всі служби, і швидка допомога, і рятувальники, і вибухотехнічна служба, і кінологи, всі приїхали. Приміщення було оглянуто, ніяких вибухів, вибухових речовин не було знайдено, слава Богу. Ніяких підсумкових або контрольних робіт, які, можливо, хтось хотів би зірвати, на сьогодні заплановано не було, розповідає директорка школи Тетяна Варв'янська. Попередньо дії зловмисника кваліфіковані за статтею 259 Кримінального кодексу України. А саме, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Наразі поліцейські встановлюють особу, яка надала хибне повідомлення про замінування школи. Нагадаємо, що санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Повторне вчинення таких дій карається ув'язненням на строк до 8 років. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Вознесенську правоохоронці заарештували місцевого жителя та двох миколаївців. За версією слідства, чоловіки займалися здирництвом. Миколаївські поліцейські затримали групу, до якої входило троє осіб, за вимагання понад 2000 доларів США у мешканця Вознесенського району. Встановлено, що на початку березня зловмисники підійшли до потерпілого та почали вимагати грошові кошти за неіснуючий борг, погрожуючи у тому числі його родині. Слідчі затримали усіх трьох громадян в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також наразі їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, а саме вимагання, за яке передбачено покарання до 7 років позбавлення волі. Суспільне Миколаїв готове озвучити позиції учасників події або їхніх представників, якщо вони виявлять таке бажання та звернуться у редакцію в будь-який зручний спосіб. Станом на 14 вересня в Миколаївській області виявлено 62 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 2114 хворих. За добу 4 летальних випадки. За останню добу в Миколаївській області захворіло 62 особи. З них у місті Миколаєві 50, що складає 80% від загальної кількості захворівших. 4 особи захворіли у Баштанському районі, 2 особи у Вітовському районі. І по одній особі у місті Вознесенську, Березанському, Веселинівському, Кривоозерському, Миколаївському та Новоодеському районах. Одужало 2 особи – це мешканці міста Миколаєва, які перебували на амбулаторному лікуванні. Та померло 4 особи. Серед померлих – це всі жінки 56 років, 63 років, 69 і 71 року. 2 померли особи у Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Одна особа знаходилась на лікуванні у Миколаївській обласній клінічній лікарні і одна у Первомайській центральній районній лікарні. За місцем проживання – це одна особа мешканка міста Вознесенська, одна особа мешка в Єленському районі, одна особа мешканка міста Миколаєва,
одна особа – мешканка міста Херсон. Заходила спочатку на лікування в Миколаївській обласної клінічної лікарні, потім їй була переведена до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб, де вона і померла. Шістдесят два спортсмени з 16 областей. У Миколаєві відбувся чемпіонат України з велоспорту серед юнаків та дівчат. До старту готується 15-річна Анастасія Прочухан з Кропивницького. Дівчина говорить, незважаючи на досвід виступів на змаганнях високого рівня, цей чемпіонат проводить невдало. В останній гонці має на меті фінішувати у топ-10. Я вважаю, що до цих перегонів відновилася і готова сьогодні продемонструвати свій нормальний результат. Дівчата у нас дуже сильні взагалі, і конкуренція у нас добра. Катерині Кондрашовій 16. Представляє Кременчук. У перший ігровий день під час командної гонки дівчина фінішувала третьою, а наступні перегони через падіння завершила щаблем нижче. Сьогоднішню змагальну дисципліну вважає найскладнішою. Це більш швидкісна гонка. Усі парні кола дається фініш. Беруться 5 учасників і вони набирають очки. Тобто, наприклад, друге, четверте, шосте кола – це основні фініші. А перше і третє – тільки одна людина береться і тільки один бал дають. Я завжди плутаю, де основний фініш, а де проміжний. І рано викладаюся. Чемпіонат України з велоспорту серед юнаків та дівчат 2008, 2007 та 2006-2005 років у Миколаєві відбувався вперше. Тривалість змагань – 3 дні. Командна естафета відбувалася на ділянці траси в бік селища міського типу Ольшанське. Гонка з вибуттям – на картодромі у Корабельному районі. Завершувався чемпіонат критеріумом, тобто груповими кільцевими перегонами. Це кільце має дистанцію 1 км 200 метрів. От кожна вікова група також йде різну дистанцію. У дівчаток, у молодших – 12 кругів. От у старших хлопців буде 40 кругів. У нас сьогодні розігрується 6 фінішів основних і 6 проміжних. За проміжний дається 1 бал. То якщо спортсмен виграє всі, що у нас виходить, 36 балів. Ну, це, звичайно, нереально. Такого не буває ніколи, щоб все виграв один і той же спортсмен. Ну, я думаю, мабуть, балів 20 буде у переможця. Завершити перегони можуть не всі. Знімають з дистанції за відставання. От якщо спортсмен відстає більше, ніж на 1,5 хвилини від основної групи, може зійти сам спортсмен, якщо падіння було, поломка. Ну, все, на дистанції може бути все, що завгодно. Закінчують гонку дівчата категорії 13-14 років. Першою фінішну пряму перетинає Валерія Пономаренко з Миколаєва. Розповідає про стратегію, яка допомогла перемогти у цій дисципліні. Було дуже складно. Вчора була важка гонка. І виграти сьогодні теж було дуже складно. У принципі, на таких колах пересічних сидіти, а на основних фінішувати. Друге місце у категорії дівчат 13-14 років посіла рівненчанка Вікторія Дзьолось. Третьою фінішувала Катерина Воротіленко з Кіровоградської області. Дівчата 15-16 років. Перше місце Софія Трубчанінова з Харківської області. Друге місце посіла миколаївська спортсменка Анна Колижук. Третьою фінішувала Ольга Светюха з Чернігівщини. Юнаки 13-14 років. Перше місце у миколаївського спортсмена Дмитра Савченка. Другим фінішував Ілля Пилипчук з Житомирської області. Третій – Арсеній Єлашко з Харківщини. Юнаки 15-16 років. Першим фінішував Валентин Кабашний, Харківська область. Другий – Семен Сімон з Києва. Третій – Матвій Ушаков, також місто Київ. Наступного четверга – черговий етап чемпіонату, який прийматиме Кропивницький. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.